Особливо приємно від вас чути добрий вечір, розуміючи, де ви знаходитесь і які там відбуваються події. Зичу вам того ж самого. Я хотів би запитати про ситуацію на цьому напрямку станом на вечір цього дня, оперативно, з того, що ви знаєте, з того, що вам відомо, будь ласка. З того, що можна говорити, звичайно. На жаль, ситуація продовжує бути надзвичайно складною вже котрий місяць. Насправді, наші бійці Збройні сили України, Національна гвардія, до якої належить батальйон «Свобода» в 4-й бригаді, продовжують тримати оборону, продовжують битися як леви. І насправді ситуація надзвичайно, повторюсь, напружена, надзвичайно складна, адже ворог продовжує закидувати фактично наші позиції м'ясом, тими зеками, тими вагнерівцями, тими найманцями, негідниками, які взяли в руки зброю і знищують українські міста. І це все супроводжується тим, що ворог ганяє з артилерії Бахмут, навколишні посадки, села, поля і ліси. В цьому найбільша є проблема, але незважаючи на це, ми навчилися тримати динамічну оборону і при можливості, при виявленні, знищувати великі скупчення піхоти ворога, в принципі знищувати ворога, не тільки ми його побачимо, в той чи інший спосіб. І тут головне, що війна стає все більше і більше війною технологією, і для того, щоб побачити ворога, треба застосовувати ті технології, коптери, дрони, які, в принципі, є можливість для того, щоб полегшити життя солдатам, які щодня в цих жахливих погодних умовах, в цей дощ, холодний дощ, в морозні ночі тримають оборону. Я запитаю кілька таких питань. Ні, давайте спершу я запитаю про ось цю тактику нічного бою. Ми обговорювали минулої п'ятниці з моїм колегою Сергієм Згурцем, військовим експертом. Інформація про те, що ворог зараз почав застосовувати під Бахмутом нічні вилазки до позицій Збройних сил України, і нібито там маючи прибори нічного бачення. Я так розумію, що і українці ж їх мають, звісно. Але вони намагаються такі групи робити невеликі і ледь там не застрибувати в окопи і вже йти, як то кажуть, в рукопашну. Чи є такі випадки? Чи дійсно це масово застосовується, ця тактика нічного бою, і якщо так, то наскільки вона небезпечна, яких вона завдає збитків, і чи є проти неї певна протидія? Будь ласка. Дійсно, ви правильно кажете. Ми, в принципі, про це вже місяць кажемо. Навіть більше, там, батальйон «Свобода» тримає оборону, і доволі часто, ледве не щодня, відбуваються бої, зіткнення, ледве там на відстані 30 метрів, 50-100 метрів. Ворог почав, не як і днем, як і в світлу пору доби, так і в темну пору доби. І треба відверто казати, що темна пора доби, більшість часу доби, зараз взимку, і ворог так само її намагається використовувати для просування вперед, закидувати, знову ж таки, біосміттям, гідниками, зеками українські позиції. Дійсно, бої відбуваються в окопах, на відстані там, 30 метрів, на відстані кілька гранат, ледве не в рукопашку. Дійсно, є певна небезпека, адже вони закидують наші позиції штрафниками, можна так сказати, одноразовими солдатами, яких просто женуть на обох. Але незважаючи на це, нам вдається тримати оборону, виявляти супротивника. І хотів би зазначити, що з кожним днем це йде війна. Власне, коли я говорю, це є коптер, який знімає ворога, і набагато простіше виявити з безпілотника, з літачка, з коптера супротивника і нанести по ньому удар високоточної артилерії чи там західних тої артилерії, яку нам надають західні партнери, ніж щоб там солдат, український герой ризикував життям в таких рукопашних боях. А от я запитаю, звичайно, про ваш підрозділ, про батальйон «Свобода», бо ви точно, напевно, не зможете відповідати за всі ті сили українські, які зараз є під Бахмутом. Я там знаю, що і бригади, і є, і батальйони, ну, різні. От. Але скажіть ви, скільки, або з того, що ви знаєте, наскільки розхідний матеріал сьогодні є квадрокоптери і ті, які використовуються для визначення позиції ворога, для стеження, і ударні коптери, які, ну, там скидають, можливо, якісь або гранату, або десь якусь бомбочку невелику. Тобто, щоб
бо глядачі сьогодні, знаєте, ми телеканал «Еспресо», наші колеги продовжують збирати на коптер, на інші речі. І хтось інколи думає, ну скільки ж можна збирати? От просто ви зараз в тій точці війни, де найгарячіше, і от там, наскільки це розхідний матеріал, як багато треба цих засобів дії проти ворога? Будь ласка. Я хотів би відразу відповісти, один квадрокоптер живе менше тижня. Тому що на квадрокоптер діють як погодні умови, тому що ну, там, в шквальний дощ особливо ним не політаєш, або якщо взлетиш, то є великий ризик того, що його знесе вітром, його знесе там, ну, він втратить певну орієнтацію. Так само на коптер дуже сильно впливають засоби радіоелектронної боротьби ворога, він може глушити, він може пробувати, там, так само у них є протидронні гармати збивати ці коптери. Так само вони можуть пробувати, якщо його побачать, збивати зі стрілецької зброї чи будь-якої іншої зброї, пробувати збивати. І ну, сукупність факторів говорить про те, що один квадрокоптер живе там менше тижня, може там 2-3 тижні. Тому це ж розумієте правильно, це не є військові квадрокоптери, які в більшості, ну там, я не хочу більше там деталізувати, тому що неправильно деталізувати, але от, в принципі, повірте так на слово, що треба допомагати українській армії саме цими квадрокоптерами, адже це полегшує життя, повторюсь, кожного українського бійця, яких в таких жахливих погодних умовах тримає. Я хотів би запитати, знаєте, зараз, коли по всій Україні відключають світло, і люди сидять десь без світла, десь прохолодно, тому що немає засобів обігріву, якщо немає світла, ну і не працює. Десь централізованого опалення може тепліше. У будь-якому разі є певні негаразди, побутові незручності, а інколи навіть ризики для здоров'я. Але ви зараз там, де ризики для здоров'я – це просто кожна секунда, тут нічого. Розкажіть трохи про побутове життя саме під Бахмутом, і щоб було розуміння з одного боку, а з іншого боку, можливо, є люди, які можуть долучитися і все ж таки підтримати, допомагати, тому що всі ці негаразди погодні. Ну, я зараз не кажу про битву, тому що битва вона постійно там йде, наскільки я розумію. І як це переживають солдати? Як взагалі в цьому жити? Будь ласка. Ну, хотів би сказати, що ну, насправді надзвичайно складні умови, тому що ну, доволі складно постійно знаходитись в таких жахливих погодних умовах. І дійсно, одна війна – це війна, коли по декілька разів ворог намагається штурмувати позиції, бувають такі дні, бувають такі випадки, і, повторюсь, він підходить на відстань і в 30 метрів, і в 50 метрів, а інша зовсім частина – це боротьба, скажімо так, з поганим побутом, з поганими погодніми умовами. Так? Адже в передніх окопах, в передніх позиціях, на передній лінії оборони, там, де відбуваються постійні, повторюсь, сутички, не можна ні розтопити буржуйки, не можна нормально там, вночі чи в день там, навіть поспати, тому що в дощ постійно це все затоплює, все це мокре, все це промокає, нема де просушити, нема де заховатися від дощу, а вночі від морозів, то і дуже сильно допомагають окопні свічки. Там різні там елементарні речі, які можуть хоч трошки зігріти, хоч трошки обігріти замерзлі ноги, замерзлі руки. Це все потрібно і в величезній кількості. Ті самі спальники, ті самі каремати. Це теж тому, що ну, коли боєць тримає по декілька днів, в тому чи тиждень там, знаходиться на тій чи іншій позиції, доволі часто буває, що немає де просушити речі. Треба постійно нові підвозити, приносити нові. І війна дуже-дуже динамічна насправді. Постійно змінюються і позиції, і точки. Я не хотів би це там більше деталізувати, але закінчимо тим, що війна дуже динамічна і дуже все часто змінюється, різко змінюється, і треба бути готовим до будь-яких змін, і солдат змушений облаштовувати свій побут фактично з нуля доволі часто. А в цих погодних умовах мороз – це надзвичайно складно. І це все супроводжується тим, що постійні обстріли як з артилерії, як з мінометів, так і зі стрілкового озброєння. І на сам кінець, знову ж таки, це відбивати ворожі штурми по декілька разів на день.
Ну, принаймні, я так розумію, що немає ніяких проблем зараз з логістикою. Боєприпаси, засоби ураження різноманітні, вони принаймні підходять на позиції. І... Я хотів би відповісти на, ну, на вашу тезу так, що доріг майже нема, вони всі розриті там, ну, в багні, і проїхати дуже складно, тому, знову ж таки, в тім підрозділі, які тут знаходяться, дуже необхідні пікапи з гарної резини для того, щоб могли оперативно проїхати, під'їхати і допомогти з логістикою. А скажіть, от я запитував про квадрокоптери, а цікаво, на вашому напрямку пікапи скільки живуть? Ну, якщо говорити про... Ну, це може бути, знаєте, і десь на дорозі щось сталося, і може бути, звичайно, десь щось і прилетіло, і всяке ж буває. Або десь, знаєте, і замерзла той двигун, і вже й не розмерз. Менше тижня живе пікапи. По-перше, це ж не нові пікапи, які там тільки з автомагазина приганяються. Доволі часто якісь технічні несправності з ним стаються в цих, знову ж таки, жахливих умовах. Але загалом пікап живе менше тижня, тому що він потрапляє доволі часто під обстріли, і його, ну, как би, вражають. І це, по-перше, саме по собі дуже така ціль помітна, на яку ворог наводить свою артилерію, намагається знищити. Тому, ну, відповідаючи на ваше запитання, то дуже потрібна допомога саме в тому числі з логістикою кожному підрозділу Збройних сил. Ну, принаймні, дійсно, пікапи потрібні для того, щоб привозити ящики з боєкомплектом на позиції, принаймні, або принаймні ближче до позиції, бо ми ж, ну, ви так точно знаєте, і глядачі, напевно, розуміють, що ящик там, умовно, з мінами чи з патронами, це не 2 кілограми, не 5 кілограмів. Таскати його в таких умовах, ще й по холоду, скажімо, 2 кілометри, ну, це точно не найкраща ідея, тому краще його підвозити якомога. Я хочу привітати вас з Днем Сухопутних військ України сьогодні. Я так розумію, що ви належите саме до сухопутних військ. Ну, ви Національну гвардію, батальйон Національної гвардії, але в будь-якому разі це сухопутні війська. Тому вітаю вас. Я так розумію, що на передовій там якогось особливого святкування не було, ну, але було привітання від президента України Володимира Зеленського, було привітання від генерала Валерія Залужного, який є головнокомандувачем, Збройних сил України. Ну, тому передаю і вітання від себе, від своїх колег. Знаєте, українською піхотою сьогодні дійсно захоплюється світ. А я хотів би вас запитати тоді про те, що, а як ви бачите, в чому є головна сила української піхоти, яка, ну, сьогодні, власне, під Бахмутом не дає, ну, не лише піхота, але більшою мірою піхота в окопах не дає ворогу пролізти і оточити місто, і зайняти його. Як ви це розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Це є наша земля, це є наша батьківщина, це є наша країна. Ми прекрасно розуміємо, що ми маємо перемогти і знищити наступальний потенціал ворога, в яких би умовах це не було, але іншого вибору нам не дано. Да, жахлива погода, да, складно, да, страшно. Давайте відверто казати, кожному бійцю під цими шаленими обстрілами страшно. Але ми прекрасно розуміємо, що ми маємо пройти цей шлях, ми маємо зберегти якомога більше українських життів, а якомога більше життів українських героїв для того, щоб розбудовувати далі і зміцнювати нашу країну після нашої перемоги. І нас рухає вперед на мрія про звільнення всіх українських земель і про нашу перемогу. І ми хочемо, щоб цей день настав якомога швидше, якомога скоріше. І це відчуття бажання перемогти, бажання пошвидше знищити оту падаль, тих негідників, в цих умовах стає якомога більше, ще, знаєте, такою гострою. Тому що ми терпимо, піхота терпить, бійці терплять, герої терплять ці ж страшні погодні умови, але прекрасно розуміють, що з кожним днем, поки ми тут тримаємося, поки ми перемелюємо такий сильний натиск ворога, то з кожним днем ми наближаємо день української перемоги. Я лише коротко, у нас буквально 5 хвилин, бачу, що ви рукою тримаєте телефон, я думаю, що вам вже трохи втомилося, але я вже вас за 5 хвилин відпущу, навіть менше. Я коротко скажу, що Валерій Залужний, генерал і головнокомандувач Збройних сил України, сказав так, сьогодні вітаючи сухопутні війська з їхнім днем, рідна земля дає нам сили її захищати, Україна вистояла, неодмінно переможе завдяки вам, побратими і посестри. Дякую за службу, вірність присязі і вічна пам'ять усім полеглим в цій боротьбі. Ну і Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач і президент України, сказав так, загартовані важкими
кровопролитними боями військовослужбовці усіх складових цього потужного виду Збройних сил України, механізованих і танкових військ, ракетних, артилерії, частин і підрозділів протиповітряної оборони, відважно бронять нашу рідну землю і продовжують злагоджено і впевнено нищити російських ворогів. Ви довели всьому світові, що не існує сили, здатної здолати вашу волю до перемоги. Ну, тут я можу лише приєднатися. Я на сам кінець попрошу, давайте ми зараз послухаємо, що сказав Володимир Зеленський про розмову із президентом США Джозефом Байденом. Це важливо, бо мова йшла про військову допомогу. І потім ще одне коротеньке запитання. Пане Володимире, давайте слухати. Щойно говорив з президентом Байденом, як завжди, предметно, корисно, маємо сильні домовленості. Подякував за черговий пакет військової підтримки, обговорили подальшу нашу оборонну взаємодію, ППУ, артилерію, захист нашої інфраструктури, обговорили енергетику, відновлення, фінанси. Не зупиняємось, б'ємося за свободу і проходимо цю зиму. Лідерство Америки залишається непохитним. От допомога від Сполучених Штатів Америки для України. А я хочу вас запитати. От ви говорили про пікапи, про квадрокоптери. Це те, з чим, в принципі, можуть допомогти сьогодні наші партнери. Ну, і громадяни з-за кордону передають такі речі. Українці збирають вже от протягом всієї цієї війни. Але з того, що ми не можемо купити, от, звичайні громадяни, що було б зараз такого необхідного? З того, що ви бачите по характеру боїв, що могло б десь допомогти, десь переламати, можливо, хід, десь дати сильніше по пиці ворогу і втихомирити його пил наступальний? Будь ласка. Потрібні високі технології, потрібні високоточна зброя, потрібна артилерія в великій кількості. І повірте, нам потрібна перевага в усьому для того, щоб ще швидшими, ще більшими темпами звільняти українські землі, звільняти і знищувати ворога. Треба перевагу в усьому. Ми будемо битися з будь-чим, що буде у нас в руках. Я пригадую 14-й рік, коли більшість приходила в своєму взутті, в своєму одязі, навіть деякі форми не мали, і знищували сепаратистів, знищували ворогів, знищували ворожі війська. І так само зараз дуже критично необхідно великій кількості високоточна зброя, зокрема і артилерія, і ті самі хаймерси, і ті самі броньовані автомобілі, ті самі квадрокоптери, військові квадрокоптери, військові БПЛА. Це критично необхідно. І повірте, чим більше надійде цієї допомоги, тим швидше буде українська перемога, і тим менше, і тим більше буде життів українських героїв в ДПЛА.